Доброго дня! На каналі «Поділяцентр» випуск новин, в студії ведуча Світлана Поробок. У Полонному створили комунальний консультативно-діагностичний центр. Цей заклад вторинної медичної допомоги належить об'єднаній територіальній громаді. Центр офіційно не відкрився, але спеціалісти приймають перших пацієнтів. Тут працюють 5 лікарів, 2 офтальмологи дорослих та дитячі, хірург, кардіолог та лікар ультразвукової діагностики. Полонська об'єднана тергромада – перша в області, яка створила заклад вторинної ланки медичної допомоги, каже директор Хмельницького центру розвитку місцевого самоврядування Сергій Яцковський. Полонщина тут лідер, тому що комунальне, яке належить громаді, на вторинному рівні медицини – це перше в Хмельницькій області, яке стало не комунальним, не комерційним. Вони дійсно пішли вперед реформи, і хто знає, то фактично реформа вторинного рівня розпочинається з 1 липня 2019 року. Вони вже в цій частині до цієї реформи готові. За кілька днів комунальне некомерційне підприємство «Діагностично-консультативний центр» у Полонному відкриється. Хоча він працює уже і зараз, і перших пацієнтів приймає вже приблизно 2 тижні. Виконуючи обов'язки головного лікаря Людмила Святська каже, ліцензію отримали 22 листопада, після чого почали встановлювати обладнання. У нас всі кабінети спеціалістів обладнані найновітнішим сучасним обладнанням і створені умови для кожного лікаря-спеціаліста. Лікар ультразвукової діагностики Сергій Дарманський каже, такого обладнання в районі більше немає. За його словами, коштує апарат УЗД 1 160 000 гривень. Дуже приємно на ньому працювати, якість зображення дуже висока. Ми бачимо більше, ми бачимо ширше, ми бачимо те, що раніше тут не бачили в районі. Є опція, так називаємо еластографія, яка дозволяє визначати щільність тканин. Це нове в цьому дослідженні в нас. До цього часу цього не було. Ми можемо зразу робити диференціальну діагностику в плані злоякісності і доброякісності. Лікар каже, усі послуги в центрі безкоштовні для жителів територіальної громади. На ультразвукову діагностику – черга. Розташовується центр в колишньому адміністративному корпусі Центру первинної медико-санітарної допомоги, реконструкцію якого розпочали в минулому році, каже заступник голови Полонської ОТГ з будівельних питань Віктор Яськов. Переобладнання 3-го корпусу ПМСД на діагностичний центр коштувало нам по кошторисній вартості 1 070 000. Це не коштувало, це була кошторисна вартість. За словами Віктора Яськова, обладнання всіх кабінетів коштувало понад 2 мільйони гривень. 500 тисяч – гроші державної субвенції на соціально-економічний розвиток, решта – з бюджету тергромади та добровільні внески місцевих підприємців. Потреба була, тому що недостатньо старе дуже обладнання, те обладнання, яке було поставлено 10 років назад, воно вже свій ресурс відпрацювало, треба було орієнтуватись на сучасне нове обладнання. За словами виконуючої обов'язки головного лікаря центру Людмили Святської, кожен спеціаліст протягом дня може прийняти близько 30 пацієнтів. Зарплату працівники отримуватимуть з бюджету тергромади. Світлана Поробок, Віктор Кривий, новини Поділля Центр. 89 сімей загиблих учасників антитерористичної операції та операції Об'єднаних сил з Хмельницького отримають повну компенсацію за житлово-комунальні послуги. Про це повідомив начальник міського управління праці та соціального захисту населення Слов'ян Воронецький. Є сьогодні державний бюджет на житлово-комунальні послуги. Вони в межах норм споживання мають 50%. І ми на останній сесії винесли теж по сім'ям загиблих 50% додаємо. І це буде 100%. 50% дає державна програма і 50% дає по місцевій програмі. Слов'ян Воронецький каже, сім'ям загиблих та колишніх учасників антитерористичної операції та операції Об'єднаних сил із міського бюджету виділили 19 мільйонів гривень на матеріальну компенсацію. Хмельницький міський відкритий турнір з баскетболу розпочнеться завтра у Хмельницькому політехнічному коледжі. Про це розповідає тренер-викладач дитячо-юнацької спортивної школи №1 Сергій Тимчук. За його словами, у змаганнях візьмуть участь дівчата 2006 року народження і молодші. Учасників 4 команди – місто Мелітополь, Запорізька область, Тернопіль і 2 Хмельницькі. Команди отримають за 1-3 місце кубки, командні кубки, а гравці отримують медалі і грамоти. Команда міста Хмельницького приймає участь у дитячій лізі чемпіонату України, і цей турнір є таким тренувальним моментом для чемпіонату України.
Команда-переможець отримає перехідний кубок, який залишиться у місті. Надалі він перейде наступній команді переможців, додає Сергій Тимчук. У Хмельницькій обласній філармонії підготували святкову концертну програму «Happy New Year – концерт 2019». Про це повідомив диригент естрадно-симфонічного оркестру Сергій Рабійчук. За його словами, у концерті звучатимуть відомі новорічно-різдвяні мелодії та пісні у виконанні артистів філармонії. Концерт розпочнеться сьогодні о 18:30. Солісти нашої філармонії будуть співати. Заслужений артист України Микола Довгальов, лауреати міжнародних конкурсів Ольга Бакумова, заслужена артистка України скрипалька Майя Онищук, Віктор Шайда, Дар'я Коневега, Дар'я Сохрякова, Марина Клишната. Буде звучати традиційна музика новорічна, різдвяна. Це такі відомі пісні, всім улюблені, як «Тиха ніч», «Джингл Беллс», такий цей танок. Діти наші дуже люблять, ну і не тільки наші, а в всьому світі це звучить. І Володимир Івасюк буде «Я твоє крило» новорічна пісня, і Щедрик Леонтовича в такій роковій обробці в оркестровому виконанні. Сьогодні у Хмельницькому обласному центрі фізичного виховання учнівської молоді розпочинається відкритий міський турнір з плавання, повідомляє Тетяна Боровицька, тренер-викладач центру з плавання. За її словами, змагатиметься 160 учасників з Хмельницького та Кам'янця-Подільського. Змагатимуться спортсмени два дні. Початок турніру – сьогодні о 15:50. Відкритий турнір міста Хмельницького, каже Тетяна Боровицька, проводиться для дітей протягом 7 років. Це все, що ми змогли повідомити вам зараз. Наступний випуск новин вийде о 17 годині, тож до зустрічі!